Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятись до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога, захищаючи кожного з нас. В когось більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата. Чийсь син, чийсь брат, чийсь друг помер від ворожих рук. Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них. Хто захищав наші землі, тебе і мене, та уціліти не зміг. Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас. Слава Україні! І нашим героям слава! Ми будемо жити справжнім життям за вас.